Добрий день, дорогі друзі, мене звуть Міла. Сьогодні буде дуже цікаве відео, подивіться його, будь ласка, до кінця, тому що воно заощаджує ваш час та ваші матеріали. Завжди треба вчитися на чужих помилках, ніж на своїх. Я дуже рада, що помилилася, та у мене з'явилася можливість показати вам, як зробити одразу правильно та красиво векторну графіку. Шию на замовлення синій рюкзак з сірим вовком. З синього джинсу передня частина наплічника, на неї кладу сірий клаптик джинсу та викрійку. Накреслила усі деталі ручкою «Пиши, стирай», які мені треба прошити, а потім вирізати. Прошиваю на машинці невеликими стіпками усі детальки, шию нитками номер 20. Щось шию сірими нитками, щось синіми. Це вже по бажанню майстра, як він бачить цю картинку. Тепер я беру звичайний розпорювач. Щоб мені було зручно їм користуватися, я його давно вставила в ручку. Далі обережно, щоб не пошкодити нижній синій шар, я розрізаю усі детальки, які мені треба розрізати та вирізати візерунок. Якщо ви не знаєте, як знайти малюнок, який ви хочете побачити на своєму виробі, я вам розкажу, це не важко. Напишіть в пошуку, наприклад, вовк, векторна графіка. Інтернет покаже вам дуже багато варіантів, які ви можете обрати для себе. Ви можете зберегти собі на комп'ютер малюнок, а потім прямо з екрану через прозору бумагу його обвести. Також ви можете його скачати, а потім друкувати його. В будь-якому випадку у вас буде викрійка. Моя порада для новачків – не треба обирати малюнок, на якому дуже багато візерунків. А ще не треба обирати, щоб ці візерунки були дуже-дуже маленькими. Тому що коли ви їх прошиєте, вам треба буде висвободити тканину, щоб візерунок заграв, треба буде вирізати верхній шар, а це буде дуже важко зробити, тому що там майже нічого вже не буде вирізати, все буде зашито. Там навіть ножицями ви не зачепите тканину, або навіть розпорювачем не зачепите. Воно таке тонесеньке буде, маленьке, що нема що вирізати буде. Ну, якщо все ж таки на вашому векторі попався маленький візерунок, то не треба його вирізати. Просто зробіть стіпку на тому місці під колір вашої основної тканини. Вовк у мене готов, треба ще пришити око. Та на цьому етапі я вже бачила, що я роблю це дарма, мені треба буде все переробляти. Але я продовжила це робити, тому що вже хотілося доробити, щоб показати вам, та ще й для свого досвіду хотілося все ж таки подивитися, як я запорола свою роботу. Після цього треба прочесати всю роботу жорсткою щіткою, щоб розпушити нитки та усі, які зайві, вони будуть такими довгими, їх треба буде відрізати, щоб робота була охайна. Щітка у мене пластикова, жорстка, вона дуже гарно начосує джинс. Тепер можна подивитися, що у нас вийшло. Вийшов малюнок, який нагадує велику сіру пляму. Його не видно, він не читається, його майже неможливо розглянути, тому що сірий джинс дуже темний для цього синього кольору. Я відпорола цього вовка та зробила нового. Обрала також джинс, але дуже світлий сірий, та ще зробила підложку з чорної тканини. Зараз на контрасті вже можна побачити, що цей варіант спрацює, що це саме те, що воно потрібно. Тепер роблю все те ж саме, що робила з темним вовком, але у мене ще додалася чорна підложка.
коли я буду вирізати візерунок, треба бути дуже обережною, щоб не зачепити її. Але колись я таку підложку зачепила та не стала переробляти виріб, я просто зробила там стіпку. Стіпку чорною ниткою, та нічого не було видно. Я прошиваю швом 2 кроки вперед, 1 назад. Та я цим швом прошила 2 рази. Тобто я по колу прошила 2 рази кожен візерунок. Я постійно так шию вектор, тому що тканина джинсу, яка буде вирізана, щоб вона дуже гарно трималася. Щоб після прання ці джинсові нитки, вони не повилазили. Це ж свого роду сінель, але в різних напрямках прошита. Сінель ми шиємо по діагоналі, а це ми шиємо як нам треба. Коли я відрізала чорний контур, я його відрізала майже під сірий, але трошки його залишила десь 2 мм, щоб підкреслити цього вовка, щоб він став з ефектом 3D. Я вам залишу фото моїх робіт в техніці векторної графіки, щоб ви подивилися, як виглядають різні малюнки. Коли ви робите векторну графіку, я раджу вам тримати перед очима цю картинку. Включити її на якомусь пристрої, телефоні, або планшеті, або комп'ютері. Та коли ви шиєте, коли ви вирізаєте візерунок, малюнок, щоб у вас не було помилок, ви будете на неї дивитися. Знаєте, що ще можете зробити? Подивіться на середнє фото. Бачите, я навіть собі заштрихувала те, що мені треба відрізати. Це я була вже втомлена, то щоб знову не переробляти цього вовка, я собі це все заштрихувала. Дякую за перегляд, я бажаю вам не робити помилок та бути здоровими та щасливими людьми. Будь ласка, бережіть себе, дбайте про своїх близьких та обов'язково не нехтуйте повітряною тривогою. До побачення. Продовження буде в наступному відео. Yeah, straight to the face, and I wanna get lost. I'm sick of this place, don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face, and I wanna get lost.